Ну, я коли вступала, у мене взагалі ситуація склалася так, що мене університет вибрав. І тоді, коли я вступала, це був 2016 рік, в нас був творчий конкурс. Це був єдиний рік, коли був творчий конкурс. Ось, і, власне, я його добре склала, і таким чином я потрапила до університету на бюджет. Ой, дуже багато всього насправді. Це і різні проекти, в яких я набиралася практичного досвіду. Це і перше місце роботи офіційне. Ось, і, власне, я й сьогодні залишаюся в університеті, тому що працюю вже викладачем. По-перше, не боятися всіх викликів, які стають перед студентами, потім не боятися брати участь в різних активностях в університеті, навіть якщо це дистанційно зараз відбувається, оскільки все ж таки та чогось ви навчитеся. Ось, по-друге, пробувати себе, вже там з другого курсу починати десь шукати якийсь фріланс, щось по професії, по вашому напрямку. І заводити багато знайомств, оскільки в професії піарника, журналіста, в принципі, в сфері комунікації знайомства дуже багато чого вирішують.